Дивовижна історія порятунку. 49 днів самотності у відкритому океані, без води. Таке пережив 18-річний індонезійський хлопець. Він працював сторожем на плоту, який штормом зірвало з якоря, викинувши юнака у відкритий океан. Понад місяць він чекав, коли ж його помітять кораблі, які проходили повз, а ті не бачили. І так усі 49 днів, поки 18-річного юнака таки не помітили і не врятували. Про фантастичне везіння далі в сюжеті. Ось цей корабель під прапором Панами помітив плід у відкритому морі. Морякам вдалося розгледіти на ньому самотнього пасажира і кинути йому канат. З останніх сил невідомий доплив до нього. Юнака одразу напоїли водою та погодували. Ти хто? Індонезієць? Так, індонезієць. Добре, ти один був? Так, один. Більше нікого з тобою не було? Ні. Ця дивовижна історія розпочалася 49 днів тому. 18-річний Алді Новела Діланг, як завжди, працював у своїй риболовецькій хижі. Це такий плід з накриттям, прикріплений якорями, аби не відпливати. В обов'язки хлопця входило приманювати рибу світлом до риболовних сіток. В один з таких днів розпочався шторм, і його відірвало від якоря. Він разом з плотом опинився у відкритому океані. Я часто плакав. Я думав, що помру там. Однак пам'ятав, якщо ти у відчаї, молись. Алді, поки дрейфував в океані, готував собі їжу з того провіанту, що мав. Вогнище розводив на своєму ж плоту з непотребу. А от щоб не вмерти від спраги, морську воду проціжував через власний одяг, щоб концентрацію солі зменшити. Сам 18-річний Алді каже, поки його носило океаном, він сподівався, що його врятують. Утім, кораблі проходили повз і не помічали бідолаху. А сам хлопець був геть безпорадний, адже на плоту не було ні двигуна, ні весел, ні парусу. Згодом його таки помітили. Це було за сотні кілометрів від місця, де він працював. Потім юнак на карантині був у Японії. Саме туди прямувало судно, а вже далі його відправили до рідного Манадо. Його життю нічого не загрожує, тож юнак нині щасливий і проводить час з власною родиною. А вже 30 вересня він відсвяткує свій 19-й щасливий день народження. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.